Вітаю! Ми перериваємо трансляцію засідання Верховної Ради України на ЮА Житомир. В ефірі випуск новин, після якого трансляція продовжиться. В студії працює Олена Ваховська. Учора ввечері у провулку Вацьківському, що в Житомирі, правоохоронці виявили тіло чоловіка. Про це розповіла пресофіцерка Головного управління Нацполіції області Ольга Номарчук. За її словами, чоловік упав зі сходів через штурханину з іншим. Деталі знає Дмитро Поліщук. Подія сталася вчора ввечері за адресою перевулок Вацьківський, 3, поблизу із місцевим баром. Відбувся конфлікт між житомирянином 1990 року народження та жителем Житомирського району 49 років. У результаті штовханини між ними старший чоловік упав зі сходів, вдарився головою та помер до приїзду карети швидкої медичної допомоги. Відповідні відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 119 Кримінального кодексу України – це вбивство через необережність. Тіло загиблого направлено на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Усі обставини, події і причини, що до неї призвели, встановлюються у рамках досудового розслідування. Учора під час зовнішнього незалежного оцінювання з математики на Житомирщині через використання мобільних телефонів 7 абітурієнтів не змогли продовжити складання іспиту. Про деталі розповів проректор обласного інституту післядипломної освіти Микола Сюравчик. На жаль, ми маємо випадки порушення процедури, які були пов'язані з вилученням під час загального контролю працівниками Державної служби охорони мобільних засобів зв'язку. Було вилучено 7 телефонів, тому 7 учасників ЗНО були змушені покинути пункти тестування, і їм це тестування не буде зараховано у 2019 році. Нагадаю, завтра понад 11 тисяч абітурієнтів Житомирщини складатимуть обов'язковий іспит із української мови та літератури. Завершиться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання знань у середині червня екзаменом із хімії. На цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Далі прогноз від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер південний до 2 метрів за секунду. Температура повітря від 10 до 23 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 19 градусів вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Ми побачимось о 17-й, а далі на ЮА Житомир трансляція засідання Верховної Ради України.